Діставали з води тих, хто тоне, проводили серцево-легеневу реанімацію та гасили пожежу на узбережжі. Так пройшли навчання рятувальників, волонтерів Червоного Хреста та госпітальєрів. Тренінг провели на пляжі Монастирського острову напередодні старту купального сезону. Долучитися до уроку запропонували всім бажаючим. Добрий день. Я знаходжуся на пляжі, бачу людину на фарватері знаходиться. Цю інформацію, за легендою, передав очевидець до служби порятунку. Людина посеред річки і не може дістатися берега самостійно. За гореплавцем рятувальники вирушили на човні. Тим часом на суші постраждалого вже чекають медики. Давайте підійматися, потихеньку. Ми вас доставимо до такої допомоги. А ось цей плавець борсається у воді за 5 метрів від берега. За ним пливуть водолази. Людині терміново необхідна допомога. Постраждалий без свідомості, не реагує на біль, але дихає. До приїзду швидкої госпітальєри обстежили постраждалого, виміряли кількість вдихів на хвилину, перевернули на бік та обмотали термоковдрою. Далі людину рятуватимуть вже медики, бо кажуть, через брак знань непрофесійні рятувальники можуть і нашкодити. Ми витаскуємо чоловіка і перевершуємо на бік, щоб все, що у нього там є, воно витікало. І потім очищаємо полиста і робимо сніжні емоції. Повинні робити люди, які 100% знають все, що вони роблять, дають відчут. Спросіть, є тут там медик? Тобто люди можуть відкликнутися і сказати, о, я можу робити це, я можу там щось далі. Тобто чоловік може на іншому етапі вас перехватити. Та найголовніше, кажуть учасники тренінгу, вчасно звернутися по допомогу. Стикаємося з такими труднощами, як пізне звернення до служби порятунку. Тому що коли ми вже приїжджаємо на місце, то проходить вже близько 15 хвилин. Впродовж усього літа рятувальники чергуватимуть на водоймах Дніпропетровщини щодня з 8 до 18 години, втім лише на офіційних пляжах. У Дніпрі їх три – на Монастирському острові, у Придніпровську та парку Сагайдак. Трагедії ж на воді найчастіше трапляються на необлаштованих і заборонених для купання ділянках, кажуть ДСНСники. У 2020-му потонули 57 людей, 30-х врятували. У 2021 році ми маємо 32 події. Є небезпечні на водних об'єктах. На жаль, 16 чоловік у нас загинуло. Окрім порятунку на воді, ДСНСники відпрацювали і навички гасіння прибережних пожеж. А на завершення дніпровські госпітальєри влаштували тренінг з надання домедичної допомоги. Взяти участь у ньому рятувальники запропонували і відпочивальникам, та ніхто не зголосився. Вікторія Журавель, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».